Зазвичай свої іграшки Лада Фісунова дарує знайомим або онукам. Цього разу продає, аби долучитись до збору грошей хворим дітям. Ціна цієї ляльки – 150 гривень. Повністю ручна робота з гіпоалергенних ниток. Зв'язана гачком за 3 дні, говорить майстриня. Ця лялька стирає, ну, її можна стирати, її можна купати, потім віджимаєте, сушити, і вона знову таку форму саму буде мати, тобто не деформується. На ярмарку 4 локації, на одній із них 2 майстер-класи. Ціна – 50 гривень. Тут роблять рамки для картин та фото, а також розписують пряники цукровою глазур'ю. Так, а тепер лепесток, який не рядом, через один, щоб вони не склеїлися, хорошо? Заготовок напекли вдосталь, каже Анжела Садохіна, ділиться рецептурою печива. Мед в основі йде, імбір, мускатний горіх, кориця, какао, там багато спецій, і все на основі меду робиться. Там рідини немає. Пряник довго готовиться, довго відстоюється, і потім от це глазурь, це сахарна пудра і білок. Миколаївців частували та продавали сувеніри ручної роботи з фетру, глини, шкіри тощо. Це всі небайдужі особи. Я ж кажу, оце наш християнський проект «Милосердя в дії», нас приблизно 5-10 чоловік і благодійний фонд сприяння дітям. Все. Інші просто небайдужі миколаївці, які захотіли щось спекти, щось зробити своїми руками для того, щоб ми могли це продати і зібрати кошти. До цього у нас була в школах акція, яка називається «Коробочка хоробрості». Всі дітки збирали в школах і також різні проекти, збирали коробочку, різні іграшки, різні канцтовари для того, щоб дитинки, які взяли аналіз, можна було потім взяти в коробочки якийсь свій, так сказати, утішительний приз. Долучилось до акції подружжя Зваричів – Ігор та Анна. Придбали морозиво та каву. Це насправді дуже круто, що є такі люди, які жертвують своїм часом, фінансами, приходять і допомагають дітям. Я їм дякую. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.